Привіт усім шанувальникам кави з вершками. Сьогодні ми у затишному, улюбленому закладі всіх тернополян пабі «Хмільне щастя». Звичайно, ми сюди прийшли не дарма. Сьогодні тут виступає чудовий український гурт «Мері». Хоч забути, давай, забувай мене. Хоч любити, тоді не тримай мене. Хоч забути, хочеш любити, давай. Забути, давай, забувай мене. Хоч любити, тоді не тримай мене. Хоч забути, хоч любити, давай. Всім привіт, я Вітя, дуже приємно. Дуже приємно сьогодні вас тут бачити. Сьогодні місто Тернопіль стало першим містом, де ви презентуєте свій новий альбом. Перше, тернополяни почують нові пісні, так? Я б навіть почав ще з енної кількості років, я не буду казати. Три роки писався альбом, чи правда? Справа в тому, що вперше офіційно назва нашої групи «Мері» прозвучала саме в Тернополі. Було це року Божого 1990, далі не скажу, щоб не лякати. Юне покоління, це було давно, і я, в принципі, щасливий, що третій альбом ми знову починаємо, з Тернополя. Ми не планували цього всього, але воно якось так склалося, і я вважаю, що це, я не дуже людина забобонна, але так сталося, і, напевно, це добре. Ну, а чому «Мері»? Я читала якусь таку мінімальну історію, але ж не всі знають, то, можливо, варто сказати, чому «Мері» і чому саме в Тернополі? Чому саме в Тернополі? Тому що тоді в Тернополі ми ще працювали як акустичний дует, просто грали на гітарах, такі патлаті хлопці, таких веселих пісень. А це був офіційний захід у вашій красивій філармонії. І дядя в бабочці був, і він сказав: «Хлопці, а як вас представити?» І ми такі поникли зразу. І в нас була пісня «Мері Секонд Хенд». Ми казали: «Ну, Мері, чудово». Він пішов, і «Мері» так і «Мері». Але це дуже зручна назва в плані, скажімо, абревіатур. Тобто, коли нам вже нема про що говорити, ми задаємо таке слухачам і глядачам запитання, скажімо, яку можна цікаву або дурну, відверту абревіатуру з тих слів скласти. Ну, склади, правда. «Мері». Ви хочете, щоб я зараз імпровізувала? Так, чому зараз? О, Боже, мене звати Мар'яна, перше «ми». Якщо чесно, підпільно мене і «Мері» теж називають друзі. Тому, отож, про те, що Тернопіль – це для вас таке друге рідне місто, я так розумію. Тому що тут народилася, власне, ця назва, з якою ви зараз живете. Так, з якою ми вже живемо. І про новий альбом розкажіть. Три роки він писався. Так. І що важливо, пісні вони не будуть там тільки на компакт-диску, вони будуть вже сьогодні розповсюджені по соцмережах і в інтернеті безкоштовно. Так, трошки по черзі. Дійсно, ми в середньому, може це задовго писати три роки альбом, але я дуже лінива людина. Я де не ходжу, я всюди це згадую. Мені місцями соромно, місцями ні. Але так стало, що три роки писався цей альбом. Не стільки він написаний був доволі давно, але з видачею були якісь проблеми. І ми вирішили йти в ногу з часом, хоча не знаю, чи в ногу з часом. Тому що сама структура вже в себе віджила. Друк платівок, того всього. Це було добре ще в 90-х, 2000-х, а зараз воно просто не живе. Відповідно, ми вирішили поступити демократично, чесно по відношенню до слухачів. Ми просто в соцмережах, на офіційному сайті вивісили цей альбом для вільного скачування. Відповідно, ми скоротили цей шлях від артиста до слухача, до «не можу» вже просто. Коротше, вже не буває. В обхід всім лейблам, рекординговим компаніям ніхто на цьому не заробить. Все, значить, не ми, але й ніхто. А компакт-диск вийде пізніше, я думаю, з весни, і це буде сувенірний наклад. Він не буде великий. Це для себе як історія, так? Це для себе як історія, для людей, яким це цікаво. Я не знаю, скільки їх. Тобто це буде, можливо, тисяча, можливо, кілька тисяч. Але це не буде багато. Тому що ера платівок, як таких пройшла, треба це розуміти. Спочатку ми попрощалися з бабінами, пам'ятаєш? Ти не пам'ятаєш, але я пам'ятаю. Потім з вініловими платівками, потім з касетами, потім вже і диски, компакт-диски також минули. І що буде далі, я ще не знаю. Але щось буде. А не сумуєш за тим, що… Я сумую, я дуже сентиментальна місцема людина. Це колись як було, тільки виходить компакт, ти йдеш в магазин, шукаєш, там нема, знову ж туди. Я зізнаюся, в мене є ще робочий вініловий програвач, і по святах в мене досить добра колекція вінілових платівок. Я ставлю, мені цей звук. Ностальгія. Оця голка, і я зразу вже десь там, якісь виникають приємні спогади, емоції, дуже гарно це все. Відеороботи дві на нові пісні. Так. З цього альбому ми підкріпили, так би мовити, такими відео. Перше відео це було на пісню «Сестра». Пісня, як виявилось, неоднозначна, і відео неоднозначне. В результаті цього багато каналів його, абсолютно більшість його не взяли в ротацію, тому що вбачали там щось таке, про що не прийнято говорити. Ти питаєш, сестра,
як тут у хаті, слава Богу, все добре. І мама, і тато, знаєш, тільки б не гірше. Ну що ще сказати, слава Богу, все добре. І мама, і тато, ти кажеш, за кордоном все не так виглядає. І ніби ми тут ще є, і ніби нас вже немає. Вони, можливо, праві, їм, напевно, видніше. Бо я і сам вже не знаю, що краще, що гірше. Було тоді, принаймні, зараз. І слава Богу, тому що це спрацювало навпаки. Відповідно, він зацікавив якраз інтернет-аудиторію. Так, звичайно, це так і буває. І це спрацювало. Моя нікому не потрібна країна, мої не зовсім зрозумілі пісні, але усмішка твоя єдина, очі твої одні. Моя нікому не потрібна країна, мої не зовсім зрозумілі пісні, але усмішка твоя єдина, очі твої одні, очі твої одні. Наступне відео було на пісню «Ніжно», ну вона така доволі танцювальна. Я думаю, ще кілька пісень ми візуалізуємо просто так. Знову ж таки, це більше для себе зараз робиться, тому що співпраця з телевізійними каналами, вона теж так якось вона все пригасає. Пропускають вашу музику, чи все ж таки вимагають перше платіть нам гроші, а тоді ми будемо? Я завжди кажу так, що у нас, звичайно, це всі знають, що корупція тотальна, що за все треба платити, але так стало, що ми їх не платили по причині того, що в нас цих грошей не було. Нас вища сила, якась Бозя, від цього звільнила, тому що якщо б у нас були гроші зайві, може б ми подумали, можливо, це мало якісь дивіденди би принесло колись. Але в нас їх не було по простій причині, і ми просто не платили, відповідно, ці дружні станції, які крутять українську музику, і нашу в тому числі, чи канали, які беруть це відео, ми з ними працюємо. Ті, що не, ми на них зла не тримаємо, значить, ми не в їхньому форматі і часто слава Богу. Але досі таке є парадокс, але просто не пускають. Ну, чому? Не хочеться, знаєш, не хочеться з цього приводу там плакати, але щось такі, знаєш, от нас ніде не пускають. Але це правда, спокійно про це можна говорити. Ну, це питання, знаєш, корупція одна штука, але ще є оцей от поділ за мовною ознакою. Не треба, я знаю, що зараз, особливо зараз, не треба це питання піднімати, воно таке воно гостре часто. Угу. Але ні, ну дійсно є, ну щось так історично склалося, чому ще. Відповідно, я можу говорити про свою групу, що ми, ну так, наш ареал існування, простір, де ми граємо концерти, де нас десь якось знають, це є захід і центр України. Ми дуже рідко буваємо в інших. Не сприймають вас чи просто не приходять на концерти? Не в тому печаль, розумієш, воно ці виступи часто не мають змісту в плані, це таке якесь просвітительство, тому що можна зібрати в цих містах клуб невеликий, але якщо ми говоримо шоу-бізнес, воно ще таким маленьким буквам бізнес пише. Відповідно, треба якось музиканти. Повинні за щось їсти, елементарно. Відповідно, це, на жаль, не окупно ніяк, і є така проблема. Хоча ми будемо поширюватися, я при любій можливості максимально, ми зараз будемо весною в Одесі, ще так, але важко в цьому. Тому давай змінимо тему і поговоримо про щось веселе і рожеве. Ще одне маленьке запитання, ну не можу його зараз не поставити, зараз така ситуація в країні, як гурт Мері, яка позиція гурту Мері в цьому? І чи виступаєте ви, можливо, на барикадах, чи підтримуєте народ на Майдані? Зараз дуже багато музикантів. Знову ж таки, гостра тема, і я знаю точно, що багато людей мене не зрозуміє, бо зрозуміє по-своєму. Ми не виступали на Майдані, навіть нам вже потім навіть пропонували. Ну, виступали раніше у Львові на такому локальному Майдані, але я від самого початку, я ще дуже просто добре пам'ятаю 2004 рік. Чомусь так сталося, що ми, мається на увазі, ми, наш народ, ми українці, ми дуже часто, ми любимо сплутати поняття. Я проти того, щоб дискотеку плутати з революцією, з історичною подією, яка має змінити цю країну. Те, що ми бачили навіть цей період, я розумію, що треба підтримати людей, що холодно, що все, але воно якось відводить, мені здається, від основного питання. Тобто, знаєш, нам би потанцювати, нам би поспівати, хороводи поводити, і в результаті всі щасливі, всі сміються, ми всіх перемогли. Піснею. Неправда. Неправда, піснею можна перемогти душі, щось таке, але глобально, якщо би не почалося те, що почалось, це не завдяки пісням відбулось. Це відбулось прямі дії, коли вже в куті, коли вже далі нема куди відступати. І це, напевно,
напевно, події розвиваються правильно наразі. Мені інколи здається, що на революціях українські гурти, вони користаються тим часом і використовують дуже, ці історичні дуже події. Дуже гарне, дуже неприємне запитання. Навіть з цієї позиції я би дуже, мені було б неприємно, коли б хтось мені сказав, от ви виступали там, і ви напевно, трошки спекульнули. Стали більш популярними. Ви використали аудиторію, тому що там дійсно було багато людей. Чому? Я би не знав, що на це сказати, розумієш? Тому що я точно знаю, що багато, якщо не більшість артистів з цією думкою, і також, можливо, у них ще є якісь благі думки, але з цією думкою також виходили на ці сцени. Відповідно, я від цього відмовився, мені достатньо, що я знаю, що наша музика звучить так в ефірах, що ці пісні, очевидно, може якось хоч трошки комусь допомагає, знаєш, як Маккартні каже, що якщо твоя пісня хоч допомогла хоча б одній людині в одній ситуації, вже прожив недаремно, вже це має зміст за це заняття. Ти мені пробач, я колись народився в своїй країні. Ти мені пробач, я живу ніби вдома, але як емігрант. Ти мені пробач за забуті пісні. Сльозу на калині. Ти мені пробач, незнайомий мій брат. У вас пишуть, як ви поп-рок гурт. Ви себе таким вважаєте поп-рок? Знаєш, є музичні критики, у нас також вже багато музичних критиків. Часто з музичними критиками стають люди, які пробували себе в музиці, але в них щось не вийшло, і вони ах, станемо критиками. Покритикуємо інших. Відповідно, це, напевно, їхня робота, їхня парафія – приклеювати ярлики, ділити. Я вважаю, що музика буває двох типів – добра і не дуже добра. Відповідно, хочеться вірити десь там в глибині душі, що ми займаємося доброю музикою. А як це називати поп, рок, реп, стилі – це все просто засоби. Це так, як художник малює картину, і в нього є багато фарб. Тобто всі стилі – це є оці фарби. А як же він їх змішає – це залежить від його таланту, від професіоналізму, від любові до своєї роботи. А крім своєї музики, яка для тебе музика добра? Яку ти слухаєш от в авто, просто в плеєрі, в наушниках? Вже давно. А ні, буває в автобусі, десь в поїзді щось таке. У мене є перелік улюблених виконавців. Це доволі старі групи, знаєш, які знову ж таки. Ми вже згадали, що я сентиментальний, іноді надміру. А так, то я слухаю абсолютно різну музику, яку вдається. А на твій смак, так, три найкращих зарубіжних виконавців і українських? Я скажу так, з української музики, коли я ще був в такому юному віці, в мене була своя тумбочка, і на внутрішній дверці там було приклеєно, там була фотографія Цоя, яку я купив в електричці за там якісь рублі ще тоді. Чорно-біла така. І з українських це був плакат молодої, абсолютно нікому не відомої тоді групи «Брати Гадюки». От я можу сказати. Зараз, звичайно, багато є команд достойних абсолютно. Але для мене це, знову ж таки, лишилось ці витоки, ці коріння. І шкода, що як таких вже цієї групи не існує, але залишилась музика. І відповідно, поки, повір, я вже скоро 8 років, у 2006 році, коли вони грали цей останній фактично свій концерт, я був здивований, по-перше, кількістю людей, а по-друге, віком. Це були молоді люди, які чули тільки їх десь по радіо, по якихось міфах, легендах, переказах, але вони прийшли заряжені, вони співали ці пісні, вони жили, і це був рок-н-рол, оце кайф. Дівчина з Коломиї, дівчина з Коломиї. Мало, ця музика безсмертна, це безумовно. Тому так, якщо відповів. А з фірмової музики, як прийнято говорити, західної, дуже є багато виконавців, починаючи від Елвіса, Бітлз і до важкого металу, і зараз нові течії брітпопу. Про це можна говорити безкінечно. Яка реакція Віталіка Козловського на пізню? Я ще не питаюся про плани на майбутнє. Свіже. Нам не повезло всім. Як нам не повезло всім. Ми не Віталік. Не Віталік. Не Віталік. Тут йдеться не про Віталіка в цій пісні, не про Віталіка як конкретно артиста особистість, тут йдеться про нашу поп-культуру, нашу глобальну, таку, знаєш, до певної міри містечкову, таку якусь прикомплексовану, яка старається
на когось походити в основному. І це йдеться про. Тобто це йдеться, в цій пісні я хотів викласти думки середнього такого поп-артиста, з його поглядами на життя. Тобто як він себе в цьому бачить, що би він хотів від цього життя і якими засобами він хоче цього досягти. Тут я зразу згадую про талант-шоу, наприклад. Такі речі, які страшенно підіймають рейтинги каналів, а мені особисто вони дуже не подобаються. Тому що я це не дивлюся, але іноді це не можна не побачити. Ти проходиш це зі всіх сторін. На всіх каналах. Я бачу цих людей. Це нове покоління, яке виросло вже, їхня біблія – це глянцеві журнали, де часто пише, що сцена – це таке щось, це казка, це ти туди заходиш, тобі всі винні, тебе всі хочуть засипати якимись золотими унітазами і так далі. І діти, будучи в такому віці, можливо, я б теж, коли мені би таке вішали, тоді я б це повірив. І вони приходять, і от у них цей спів, вони не співають заради співу, заради музики чи там танцюють. Для них важливий момент бути зіркою. От, знаєш, така робота – бути таким. Я зірка. Але це зірка місяць, два, три, чотири, поки триває тур, шоу і все. В кращому випадку. Що потім з ними робити? А мені здається, це от… Це біда, це поламана душа. М'ясорубка цього шоу-бізу, так зване, вони випльовують цих людей, а вони не розуміють, що все. Набрали новий набір і веселять інші люди, вони залишаються поза бортом. І я думаю, що їм важко, і, напевно, є випадки, коли там якісь дійсно є злами в свідомості. Зазвичай це люди з провінції, які приїжджають в велике місто, в столицю, бачать це все, квіти, на їх все найкраще. Мені дуже це шкода, я не знаю, хто може за це відповідати, але, розумієш, все заради рейтингу, все заради грошей, відповідно, це буде тривати ще деякий час, поки є попит на це. Але ви прийшли з низів, тому що ви починали з гаражів, правда? Ну так, і зараз не проти пограти в гаражі, коли там є хороша для цього. Ну ти вже казав, що ти ностальгію любиш. Так, саме так. З гаража вийшли, в гараж вернулися, нормально. Це, напевно, ми коли говоримо про чесний труд, що це от ніхто тобі не за ручку не вивів на сцену, сказав, це такий дядя, от він буде тобі продюсером, чи оця віра в якогось доброго продюсера, який з тебе зробиться. Продюсер Валентин, як у відомість. Так? Тому є така небезпека, я би хотів сказати людям, які це побачать. Якщо у вас є внутрішній голос, якщо ви хочете співати, ви співаєте, ви нікого, будь ласка, не слухайте. Ви стараєтесь дослухатись до добрих порад, постарайтесь відрізнити добрі поради від поганих. Але, будь ласка, не ведіться, не купіться на якісь такі от дешеві моменти, які кажуть, що от ми зараз вкладаємо стільки грошей, ти на завтра просинаєшся, і ти Джастін Тімберлейк, якщо ви знаєте. А колись вам пропонували таке? У вас взагалі колись були продюсери, ляльководи, як люди люблять називати? Ні, знаєш, навіть якщо такі були, так стало, що ми вже до цього прийшли досить сформованими людьми і дорослими, і люди, які навіть були такі в нас думки, попадалися часто, люди казали, хлопці, для чого нам треба буде ліпити якісь образи з вас, щось вигадувати, якось зачісувати, фарбувати, да? Коли ви вже є такі, як ви є, і комусь подобається, комусь не подобається, але давайте ми краще будемо займатися іншими молодими людьми і робити з них якісь там комерційні проекти. А ці всі фінансові питання, всі якісь упорядник якийсь є? Так сказав колись герой одного відомого фільму у російського, він сказав, у ніщих слуг нет. Відповідно, ми тепер практично займаємось собою самі. Тобто всі ті моменти, іноді це важко, іноді це не хочеться це робити. Але ще є вічний принцип. Хочеш щось зробити добре, зроби це сам. Це не обійти ніяк. Розкажіть про аудиторію тернопільську. Чимось не відрізняєте? Ми були тут кілька разів в Тернополі вже за цей період. Ми досить довго не були, років 15, а потім вже тепер буваємо вже кілька разів. Саме в цьому закладі ми вже вдруге чи втретє. Заклад вже має свою стилістику, свій шарм, і люди знають, за чим сюди йдуть. І ще до альбому цього, що повернемося, чому 3 роки писав, ти казав, що ти лінивий, а можливо це просто натхнення не було. Від чого ти черпаєш це натхнення? І чи цих 3 роки вони… Чекай, ти говориш, а я панічно, я хочу знайти собі виправдання. А, я знайшов. Справа в тому, що ми ще займаємося продюсуванням інших артистів. Тобто ти бачиш людину, бачиш її можливість.
вистіральні. Це може бути прекрасний вокаліст. Відповідно, з ним треба працювати так. Є людина, в якої там скромні вокальні можливості, але є харизма така пробивна. Особисто для мене це цікавіше. Значить, треба так. Тобто підбір матеріалу, безпосередні аранжування пісень, оце продюсування. Цим ми займаємося, і відповідно, можливо, на це ще трошки йде часу. Але це така більше все ж таки. А можна звати виконавців? Ми працюємо в основному, це львівські, хоча раніше я писав навіть давніше, це вже давно, я не знаю, чи доречно це згадувати, там кілька пісень для Могилевської Наталі. Зараз тітя Оля Полякова на фаворі стала. Петро, я дуже тобі дякую за розмову. Приїжджайте, ви очікувані тернополянами завжди, незважаючи на погоду на вулиці, незважаючи на події, які відбуваються в країні. Дякую. Я ще раз кажу, що я щиро радий, що так стало, що от саме з Тернополя, переважно як є або Львів, або Київ, так сприймається наш, або звідси. Я думаю, перше ми презентували альбом в Києві, другий спочатку у Львові, а тепер Тернопіль. Ну чому ні? Настала черга Тернополя, і слава Богу. Я думаю, що бачу, альбом називається «Кулями любов», така неоднозначна назва, коли кулі – слово однозначно погане, а любов – слово однозначно добре. Хорошо. Це є контрастна назва, я думаю, що матеріал доволі контрастний. Альбом доволі відрізняється від першого, він не є такий безхмарний. Там дещо пісні жорсткіші, дещо, можливо, більше лірики, акцент на тексти. Але, напевно, кому це цікаво, хтось в цьому щось може для себе віднайти. Отож, качайте ліцензійне, а у нас ліцензійне все. Тобто, беріть на здоров'я, слухайте, ну що робити? Можливо, ми доживемо до цього часу, коли через інтернет можете буде продавати якось свій матеріал. Але поки що ні. Ми доживемо. Ми віримо в краще, ми віримо в позитив. Дякую, Вікторе, дякую гостинному Павлу Хмільне, щастя. І дякую, звичайно ж, вам, мої любі глядачі. Залишайтеся на телеканалі ІнТБ. Війни в прямому ефірі, і ніби ще люди, і ніби вже звірі. Та ще не пора нам прощатися.